Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, і сьогодні в мене таке трохи незвичне заняття. Я буду працювати над чоловічими браслетами. В мене вже є таке замовлення. Давно вже воно висить на мені, скажімо так, але я все ніяк не доберуся. Нарешті вирішила дібратися. Замовник замовив, в нього єдина вимога, щоб браслет був чорний. Ось. І я оце думаю, що я в себе знайшла? Знайшла в себе чорний шкіряний шнур, знайшла в себе чорну лаву, отакі грубі, так, камінці, ось такий агат. До речі, мені хтось із підписників моїх в коментарях в розпаковці на цей агат писав, що цей візерунок змивається, але, ви знаєте, я його помила, нічого не змивається. Нормально, мені сподобався. Отже, я так думаю, що буду використовувати срібну фурнітуру. Я тут у себе повигрібала, що в мене таке плюс-мінус є схожого на чоловіче. Відштовхуюсь я від замків, тому що, я не знаю, або це, напевно, ось так, або ось такі якісь для шнурів штучки. І сюди якийсь замочок. Сюди якийсь замочок, карабін. Оцей також такий грубуватий, але він дуже довгий, я не знаю, чи буде це доречно для чоловічого браслету. Можливо, ось цей замок буде гарно виглядати на руці. Але я, чесно кажучи, не впевнена, що він буде гарно тримати. Хоча, якщо за розміром правильно підібрати, може, я думаю, що буде тримати. Це треба спробувати. От, далі. Думаю, зробити, можливо, на резинці якийсь. І, можливо, ось такі на магнітні. Ці магнітні, вони для чоловічих браслетів підходять якнайкраще, на мою думку. Але сюди тільки один шнур. Це не буде багаторядний якийсь, це буде простий на один шнур браслетик. А вже на той шнур можна щось начепити. Ось. Отакі в мене думки. Я не знаю, що я врешті розроблю. Я, бачите, в себе тут знайшла і ще темні шнури, знайшла трошки коричневого. Думаю, раз я вже взялася за чоловічі браслети, напевно, зроблю декілька. По-перше, замовник собі вибере, який йому більше сподобається. А по-друге, можливо, хтось іще побачить і захоче собі такі придбати готові. В коричневому, в темно-синьому. Гематит, до речі, є ще в мене такий квадрат. Такий, як квадратний, не квадратний. Прямокутні такі фігурки. Бронзовий такий є, підміть, це, якщо що, під коричневий, можливо. Це так, поки що думки, голос, такі бочки грубі теж, може, підійдуть. Буду вже дивитись конкретно. Залишайтесь зі мною і побачите, що в мене вийде. Моє робоче місце перетворилося на повний хаос, але, тим не менш, спробую вам показати, що в мене приблизно виходить. Тут я собі розклала цей планшет, щоб просто розуміти, скільки в мене буде моделей і чи вистачить на що матеріалу. Значить, дивіться, тут буде дворядний браслет, як я собі планую. Перший ряд буде, вони будуть як два окремі, але планується, що вони будуть носитися в комплекті. Значить, лава 8 мм, декілька намистин я вставлю, якийсь такий акцентний шматочок буде з цієї лави. Такої грубуватої, срібної. Ось. Якісь, може, проставочки ще з металу. А зі шнура буде один ряд. Ще декілька ось таких намистин сюди одягну. І на ось такому замочку. Він сюди, якщо чесно, ледве-ледве налазить. Але якщо дуже сильно мучитись, то це виходить. Так що буду пробувати ось так. Це буде перший варіант. Другий варіант – крупніша лава, вже 10 мм, з отакими ось їжачками, всім відомими. І шнур буде такий самий чорний, але вже на два виходи. І теж з оцими намистинами, де вони? З такими самими. Вони якраз на цей шнур ідеально заходять, що вони не катаються туди-сюди, а так нормально сидять, бачите? Уявіть.
два ряди, це шнур і з оцими їжачками. Ось ці намистинки з їжачками, з цими добре, гарно разом виглядають. Так, третій варіант буде синій шнур і ось ці агатові намистини. Агат буде, кам'яні всі браслети, я думаю, робити на резинці, а шнури вже на замках, які в мене є. І ось на цьому замку, думаю, буде шнур. От якось так. Але шнур буде не в один ряд, а в два, як я хочу зробити. Якби обмотати навколо руки і тоді вже застібати. Ну, от якось так. Ну, подивлюсь, що в мене з цього вийде. А з коричневим цей замок єдиний підійшов ось цей шнур, тому що він тонший, він 2 міліметри. Ці всі вже йдуть. А, ні, цей 3 міліметри, а ці всі йдуть по 4. Ось. І сюди вліз тільки коричневий. Хоча я коричневий планувала зробити в бронзі, але буде в сріблі. Ось. Сюди надягну ось такі намистинки. Тут буде два ряди. Можливо, я їх між собою якось там один раз кручу, щоб воно так не було паралельно, а щоб, ну так, трошки ось так. Ось таким чином. От. І нефритові намистини, теж з фурнітурою, я їх поєднаю з якоюсь, з проставочками. Ось. І друга частина цієї низки нефритової, так, піде на окремий браслет уже в бронзі. Тому що мені здається, що зелений з цією з бронзою. У мене ще тут я знайшла ось такий ематит. То от якось поєднаю частково намистинки, бо в мене його небагато. Ось, ну, от щось таке в мене виходить. Перше повернусь, напевно, вже з готовими роботами. Ось браслети готові. Подивіться, скільки їх вийшло. Так, потрудилася, я вважаю. Ось, сподіваюся, що вони сподобаються чоловікам. Ось, сподіваюся, що замовнику сподобається хоч щось, і він собі вибере якийсь варіант. Тобто я створила такі, як сети браслетів, які можна одягати разом. Тобто комбінацію шнура з каменем. Ну, давайте по порядку тепер буду вам показувати. Перший цей міні-комплект. Перший на шнурі шкіряний ось такий. Так, ось такий тут замочок магнітний. І отакий от браслетик з лави. Шкода, що зараз нормально не можу вам показати, як це все виглядає на руці. Мені самі цікаво. Я на себе поміряти я не можу, тому що вони на мене всі дуже великі. Я робила по планшету, ось, але хочеться вже побачити, знаєте, як воно сидить на руці, на живій. Ось, а чоловік мій поїхав у відрядження. Тому поки він не повернеться, нормальні фотографії я зробити не зможу. Ну, але так ви, в принципі, можете трошки уявити. Ну, ось таким чином якось виглядатимуть ці два браслети на руці. Ну, ось так. Так, це перший. Другий ось такий, трошки інакший. Тут я вже зробила дворядний. Теж з такими ось штучками. Тут замочок карабін я поставила, тому що ця застібка без нього ніяк. Ось. І з оцими колючими намистинками ось такий браслет також з лави. Тому що замовлення було саме на чорний камінь, на чорний колір. Ну і от як воно буде виглядати на руці, хто його знає, не видно мені нормально. Ну, от якось так. Ну, звичайно, продемонструвати, це не можна назвати нормальною демонстрацією, так, оце що я вам тут на свою руку щось чіпляю. Але я сподіваюся, що я зроблю гарні фотографії і повішу їх в Інстаграм. Викладу їх всі туди трошки пізніше, і ви зможете подивитись, як це все виглядає на руці. Ну, ось так, так? В принципі, я думаю, що всі ці, які за кольором і фурнітурою співпадають, їх можна взагалі ось так комбінувати і аж 4 вдягати, так? Хто любить такі прям масивні, об'ємні.
Вони всі різні за розміром каменя, за кількістю рядів шнура, за всім, за всім, за всім. І от виглядало б це, я думаю, дуже ефектно. Ну, мені, до речі, подобається ось така комбінація. Масивна. Хто любить масивні. Знаєте, умовно, звичайно, я називаю це для... Ну, я створювала як для чоловіків, але ви ж розумієте, що, в принципі, це такий дизайн запросто може носити і жінка. Чому б і ні? Якщо, наприклад, під якусь шкіряну куртку або щось таке, вся в чорному. Якісь байкери. Ну, просто як бохо. Так, наступний варіант, ось такий з коричневим шнуром та з каменем нефрит. Ось цей замочок, ось так він виглядає. Вклеїла сюди шнури, трошки їх переплила там. Мені здається, так буде цікавіше. Одягла ось такі деталі. І зелений нефрит. З зеленим нефритом я тут нічого не мудрила, поставила тільки одну ось таку намистиночку. Ну і, власне, з одного боку це виглядає ось так. Ну, а якщо носити центральною застібкою на видноті, тоді це буде виглядати ось так. Ну, ви ж розумієте, що можна камені одягти зверху, можна знизу, кому як. Хочеться. Ось така комбінація. Наступна комбінація така синьо-сіра. Агат ось цей красивучий, який мені дуже подобається. Ось, я його трошечки розбавила. Я, бачите, намагалась не переобтяжувати фурнітурою взагалі, ну, як для чоловіків, так, щоб не було занадто всякого різного. Ось такий браслет. А тут поставила ось цю застібку. От з цим браслетом він виглядає, звичайно, класно. Оці всі штучки, вони не закріплені. Можливо, я їх закріплю, у мене є ідея, як це зробити, але перше мені потрібно поміряти це на чоловіка, як воно буде виглядати. Тобто, якщо у мене є підозра, що ця застібка буде, ну, на мою руку вона розтібається, тому що в мене рука вузька, ось так воно лежить. Але якщо буде широка рука, так, ось так, і воно буде лежати ось таким чином. Треба поекспериментувати. Якщо воно не буде розтібатися, тоді так і залишу. А якщо буде розтібатися, то я просто зроблю з цього чокер. Тому що це такий браслет, бачите, намотується на руку. От просто такий шнур. І ось таким чином він на руку намотується і застібається. Але виглядає, по-моєму, дуже ефектно це все в комплексі. Мені подобається. Сподіваюсь, вам теж. І два таких самих простеньких. Тут просто агат. Таке тоненьке. Тоненький браслетик. Ну, 8 мм. Не так, щоб дуже тоненький. Але для тих, для мінімалістів. А тут бронза з нефритом. Ось такий браслетик. Такі от в мене сьогодні роботи. Не вистачає для демонстрації моделі чоловічої руки. Ну, нічого. Пізніше, думаю, викладу в Інстаграм. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Підтримайте, будь ласка, українське. Це розвивається дуже важко, україномовний контент. Тому, будь ласка, підтримайте, якщо вам не важко. Все. Бажаю вам всього найкращого, на все добре, бувайте!